Різдвяний цикл закінчується святом Богоявлення, яке знаємо в народі як Водохреще. Воно належить до 12 головних християнських свят. За біблійною розповіддю, близько 2000 років тому Іван Хреститель на ріці Йордан охрестив 30-річного Ісуса. Сам Ісус Христос, вже будучи в дорослому віці, розпочинаючи свою місійну діяльність, починає з того, що йде на Йордан хреститися. Для того і тоді, коли Бог об'являється в трьох особах, триєдиний Бог засвідчує, коли Ісус, Син Божий, Дух Святий, коли Іван зливає воду, і сходить голуб з неба, Дух Святий, і голос неба, який лунає, це син мій улюблений, якого я вподобав. Хрещення є символом очищення і позбування гріхів, каже отець Ярослав. Бог і заохочує десь кожного разу очищуватися, десь також запрошувати Бога через це, коли води оновляються, як ми співаємо в різних тропарях, коли ми цією водою дійсно благословляємо свої домівки. За християнським календарем святе Богоявлення Господнє припадає на 19 січня, а 18-го увечері у християн другий святвечір. Вони вже починають вітатися, Христос хрещається у ріці Йордан. Цей святий вечір у народі називають «голодною кутею». У цей день на святковому столі значно бідніша кутя, аніж 6 січня. Воду у Тернополі розпочнуть святити вже завтра рано вранці. О 8-й годині на водопровідних насосних станціях Тернопільводоканалу відбудеться традиційний чин освячення води. Тож вже зранку з кранів тернополян тектиме свячена вода. На березі Тернопільського ставу біля пам'ятного знаку, встановленого на честь хрещення Київської Русі, воду святитимуть о 12-й.